Виходимо з прохолодного лісу, з потічків. Тепер ось такі. Краєвиди, така природа. – 26 градусів, 6 вечора. Погляньте на небо. Смарагдове небо, як любить співати Єгорчик. І танцювати. Сосна. Знову ж таки, в цій ділянці маршруту переважають хвойні дерева. Потім вже вище, ближче до скель, довбуша, ближче до бубнища будуть листяні.